Новий садок побудований за сучасними вимогами, утеплений і затишний. У маленькому містечку це не плани, а реальність. Звідки на Харківщині взяли на це кошти, розкажуть наші кореспонденти. Ганна водить 4-річну Мілену до маленького дитячого садочка в Близнюках. Молода мама каже, її дитині пощастило, вона пішла в садочок. А от батькам менших дітей місця забракло. У нас много молодежи. Многие сейчас рожают, девочки молодые, и по два ребенка, и по одному. То есть садик нужен, естественно. Новий дитсадочок у селищі вирішили облаштувати, перебудувавши стару покинуту будівлю в центрі. У нас існувало приміщення колишнього банку «Україна», яке з 91-го року не функціонувало і знаходилось в занедбаному вигляді і поступово починало розрушатись. Щоб воно не руйнувалося, ми визначили його як під реконструкцію. Гроші виділив спершу обласний бюджет, а пізніше Державний фонд регіонального розвитку. Та переробити стару будівлю виявилося не так просто. Довелося руйнувати всі перегородки та укріплювати старі плити, робити дренаж. Від колишнього помешкання лишилися лише стіни та сходи, а це вже готові кімнати. Зараз ми з вами знаходимося у приміщенні, ігровому приміщенні для малюків ясельної групи. Ось з лівої сторони на спальня, а тут ігрове приміщення. Тут буде готуватися смачна їда для наших діток. Підлога з підігрівом і утеплені стіни. Малюки, запевняють будівельники, не змерзнуть. Побудована абсолютно нова котельня там на твердопаливна, що дало змогу дуже добре зекономити кошти на його отримання. Також виконані всі енергозберігаючі заходи, особливо по фасаду і по покрівлі. У новій будівлі зможуть розміститися 5 груп малюків. Це 90 дітей. Близнюківський район Харківської області маленький і віддалений. І як завжди, до маленьких і віддалених районів була менша увага влади. Як завжди, бути не може. Тому ми звертаємо увагу і допомагаємо таким маленьким районам. З 90-х років була проблема щодо нового приміщення дитячого садочку. Адже черга в районі була надзвичайно велика. Цьогоріч вже завершимо будівництво і 90 діток будуть мати можливість ходити до сучасного дитячого садочку. За планом, кажуть будівельники, малюки прийдуть у вже облаштовані групи у грудні. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харківська область.